Триває 130-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує завдавати ракетних ударів по цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках суттєвих змін в положенні і характері діяльності Збройних сил Республіки Білорусь не відзначається. На Сіверському напрямку ворог обстріляв із артилерії та мінометів райони прикордонних населених пунктів Бачівськ та Вовківка Сумської області. На Харківському напрямку основні зусилля окупанти зосереджують на недопущенні просування наших військ у напрямку державного кордону. Противник здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Золочів, Хрестище, Малинівка, Черкаська Лозова та Чепіль. На Слов'янському напрямку ворог обстріляв з артилерії території неподалік Долини, Курульки, Богородичного, Адамівки та Гусарівки. Українські підрозділи відбили штурм у напрямку Пасіка-Долина. На Краматорському напрямку противник форсував річку Сіверський Донець, намагається розвинути успіх та оволодіти Білогорівкою. Продовжує вогневий вплив на підрозділи наших військ з метою сковування їх дій. Артилерійські обстріли зафіксовано поблизу Григорівки та Білогорівки. На Лисичанському напрямку ворог здійснює обстріл із ствольної артилерії в районах населених пунктів Золотарівка і Верхньокам'янка. Вів штурмові дії у напрямку Золотарівки та взяв під контроль населений пункт. На Бахмутському напрямку окупанти обстрілюють з артилерії райони Солидара, Покровського, Бахмута та Клинового. Наступальні дії у напрямку Ниркове-Берестове українські воїни успішно відбили. Також ворог безуспішно намагався провести розвідку боєм у напрямку Васильівка-Берестове. Вів штурмові дії на напрямках Вовчоярівка-Спірне та Миколаївка-Спірне. Зазнав значних втрат та відійшов. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках з метою сковування дій наших підрозділів противник здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Піски, Новомихайлівка, Времівка, Гуляйполе, Чарівне. Завдав авіаударів неподалік Кам'янки, Авдіївки та Шевченко. На Південнобузькому напрямку ворог зосереджує зусилля на недопущенні просування підрозділів сил оборони на ймовірних напрямках наступу. Вживає заходів з логістичного забезпечення військ та удосконалює інженерне обладнання позицій. Агресор продовжує завдавати ракетних ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури на Миколаївському напрямку з метою зниження наступальних спроможностей наших військ. Віримо у Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!